В Україні знову дорожчають ліки. За останні півроку ціни зросли вже на понад 10%. Експерти застерігають, незабаром можуть значно подорожчати і старі радянські препарати. Причина в судовому позові. Про що йдеться, дивіться в матеріалі. Купити ліки собі, чоловіку та ще лишити, бодай, щось на їжу. Для Галини Миколаївни кожне збільшення ціни, бодай, на кілька гривень – удар по сімейному бюджету. Купую для атеросклерозу. Багато дуже ліків. Для того, для серця, Багато дуже купують, то не перерахувати. Вся його пенсія і вся моя пенсія, і все те, що ми відклали на смерть, на пам'ятник, все це йде. Так що на їду дуже мало. Дуже мало стараємося, щоб було на ліки. Щороку частка пенсії на лікування усе більшає. Вони як були 6 гривень, 7, то зараз вже 40, 45, 50, все рівно в 5-10 разів дорожче. Оцими радянськими користуюся теж. А ще дуже часто не можуть наїстись наші лікарі, наша медицина. Вони ті самі ліки дають інші назви. Гривня зміцнюється, а ціни на ліки з кожним місяцем лише ростуть. За останні півроку це мінімум на 10%. В загальному макс до 20% на рік. Це дійсно катастрофа, тому люди просто не лікуються, навіть не займаються самолікуванням, не кажучи про те, що звертаються за медичною допомогою. А ті 2 мільярди гривень, які так звані доступні ліки, це всього-навсього 2 мільярди гривень і 80 мільярдів з наших кишень, воно не грає жодної ролі. Незабаром ціни можуть піти вгору ще швидше. Усе через судовий позов щодо корвалолу. Один із виробників намагається через суд отримати право на ексклюзивне виробництво цього радянського препарату. Монополізація іменно бренду корвалол є необоснованою з точки зору закону в Україні і неоправданою з точки зору розвитку історії цього бренду. Поскольку, как стало нам известно в ходе рассмотрения дела, еще в советское время регистрационное удостоверение на производство корвалола в Советском Союзе получили порядка 70 компаний. Судові процеси тягнуться вже не перший рік. Юристи застерігають, монополізація старих радянських брендів – небезпечний прецедент. Риск доволі понятен і предсказуєм. Это рост цен на лекарственные препараты под названием корвалол. Если только один производитель будет выпускать эти препараты и будет единственным источником поступления этого продукта на рынок, то, соответственно, не будет никакой мотивации конкурировать, делать продукцию выше качества за низшую цену. Більше того, препарат успішно виробляють десятки компаній на пострадянському просторі, приміром, у Білорусі та Узбекистані. Якщо ж суд ухвалить рішення на користь одного з виробників, ціна корвалолу може зрости у 2-3 рази, а разом з ним подорожчати і інші вже давно відомі препарати. Рішення ФЕМІДи очікують вже до кінця місяця. Оксана Григорєва, Леонід Аборін, подробиці, телеканал Інтер.